Добрий день, мене звати Богдана, вітаю всіх. І перш ніж ми почнемо, давайте, будь ласка, перевіримо з вами якість відео та звуку. Якщо вам мене чутно та видно, будь ласка, поставте плюсики у чат. Це буде для мене сигналом, що можна починати. Так, бачу, що мене видно і чутно. Окей, тоді можемо починати. Отже, вітаю, мене звати Богдана, і сьогодні я розкажу вам про те, як можна підвищити мотивацію учнів в умовах онлайн-навчання та як навчити учнів створювати якісні відеопрезентації своїх проєктів. По суті, ми поговоримо про те, як проєктами замінити домашні завдання. Отже, декілька слів про мене. Мене звати Богдана, я викладаю у приватній школі під назвою Сін Глобал Березняки. Я викладаю такі предмети, як природознавство, я у світі, основи здоров'я та social science. По суті, це в нас уроки психології. Навчалася в Україні, також в Німеччині та Норвегії, де вивчала психологію та системну динаміку, і намагаюся потроху імплементувати ці знання у викладанні. Отже, у викладанні я використовую проєктний підхід, доволі відомий. Потягом місяця ми успішно вивчаємо одну тему, і в кінці місяця діти презентують командний проєкт на відповідну тему. Це відбувається зазвичай, підготовка до проєкту відбувається зазвичай у школі. Діти самі шукають час, коли вони готують свій проєкт, презентують певну інформацію, щось цікаве, що вони довідалися, роблять інсталяції, макети, театральні постановки, що завгодно. І на цей час вони шукають або на перервах, або залишаються після уроків, або ж іноді командами збираються в гостях в докарантинні часи. Але в будь-якому разі це такий важливий етап підготовка, оскільки він виконує не тільки навчальну функцію, а й розважальну. Діти дуже багато позитивних емоцій отримують саме під час підготовки, і це стимулює їх ще більше заглиблюватися у певний предмет і взагалі, так би мовити, є основою їх любові до предмету і до проєктного підходу в цілому. Тобто вони постійно діляться емоціями від своєї підготовки. Також захист проєктів відбувається доволі урочисто. У нас на фотографії праворуч ви можете побачити чергу в кабінет, де презентують, це знову ж таки в докарантинні часи, в кабінет, де презентують проєкти, і можете побачити, як це відбувається ліворуч. Навіть перший клас у нас завжди сидить тихо, всім цікаво, це молодша школа. І для дітей це такий момент, наповнений емоціями. Вони відчувають, що це важливо, вкладають багато зусиль. Тобто це такий важливий момент їх навчання. Але коли оголосили карантин, ми з учнями, як власне всі учні, всі вчителі, перейшли в онлайн-режим. У нас продовжувалися уроки, ми так само зустрічалися так само за розкладом, просто дещо оптимізованим. Однак виникла, звісно, проблема з проєктною діяльністю. Окрім проблеми з проєктною діяльністю, можна було побачити в учнів перевтому, стрес, відсутність психологічного ресурсу для навчання. Також, звісно, неможливо було захистити проєкт перед аудиторією, тому що через технічні складнощі це не було так ефективно, особливо працюючи в молодшій школі. Утримати увагу мені важко, класу, а дітям утримати увагу своїх колег ще більш важко, ніж мені. Також, окрім неможливості захистити свій проєкт, неможливо також було працювати в командах через карантин. Тобто, по суті, я отримала так 15 учнів перед камерами, демотивованих, трохи наляканих, учнів, які не знають, що робити, і відчувають себе начебто відрізаними від фанової частини навчання. Тобто завдання є, математика є, українська мова є, домашка є, багато стресу, а фану немає. І це, звісно, дуже їх демотивувало, я це бачила по динаміці уроку. І, власне, було поставлено такі цілі. Перше – це зменшити навантаження на учнів, а по-друге – підвищити мотивацію до навчання от в цих нових онлайн-умовах. Отже, що в такому випадку можна зробити, що вийшло зробити в нас? Ми трошки оптимізували проєктний підхід, зробили його новою версією, під назвою «Я розкажу». І тут є чотири компоненти. Перше – це відсутність домашніх завдань, тобто учні абсолютно не отримують жодних домашніх завдань, вони тільки відвідують онлайн-уроки.
Домашні завдання отримують тільки ті, хто не може бути присутнім на уроках. Другий компонент – це проєкт в рамках місяця так само, як і раніше, однак тепер додався третій момент – це відеопрезентація свого проєкту. І четверте, дуже важливе, хоч може здатися, що це менш важливо, але це дуже важливо, це розлогий коментар викладачам. Після того, як він оцінює проєкт, він надсилає цей коментар учням через його батьків. Зараз я детально пройдуся по кожному пункту. Отже, починаємо ми з відсутності домашніх завдань. Це етап, той момент, який викликає найбільше запитань. Отже, учні зовсім не отримують жодних домашніх завдань. Натомість на початку місяця учні і батьки отримують опис того, як створити проєкт у цьому місяці. На уроках вони отримують всю необхідну інформацію для того, щоб засвоїти знання з предмету і для того, щоб створити проєкт. Тобто все, що їм потрібно, просто там 3-4 рази на тиждень, скільки у кого уроків, вмикати камеру і слухати, що відбувається на уроці, брати участь у дискусіях. І цього абсолютно досить для того, щоб створити проєкт. Отже, другий етап – це, власне, процес створення самого проєкту. Проєкт – це певний продукт, який створив учень на основі отриманих знань протягом місяця. Наприклад, ми створювали макети природного явища, соціальні реклами. У нас була тема природні явища. Треба було створити макет природного явища. Як можете побачити на картинці, учень другого класу створив макет вулкану. Були студенти, які створювали макети цунамі. Я навіть не уявляла, що можна таке зробити. Тобто дуже круто, їх фантазія не обмежена рамками, лише темою місяця. Там в цій темі можна шукати той аспект, який найбільше цікавий учню, студенту, учню. Також учень може обрати будь-який аспект цієї теми і розкривати його так, як йому захочеться. Там є лише певні обмеження, про які я розкажу далі. Отже, наступний етап, третій етап – це запис відеопрезентації. Оскільки раніше учні створювали проекти, вони мали можливість їх презентувати перед класом, тепер цієї можливості в них немає, треба якось виходити з положення. Власне, цей третій етап, він виник неочікувано, якось сам собою, і виявився неймовірно ефективним. По-перше, учням це цікаво, всі зараз в онлайні, всі зараз в ютубах, тіктоках, всі цього хочуть, цього прагнуть, а тут за це ще й ставлять оцінки, тобто в них було багато ентузіазму. Багато тривоги теж було, але про це трошки згодом. Отже, учень має записати презентацію свого проєкту на відео і цю презентацію надіслати мені. Я пропоную переглянути відео студента другого класу для того, щоб зрозуміти, як це в нас відбувалося. Отже, зараз ми з вами подивимося відео студента другого класу Радомира, яке створене в рамках теми місця проєктні явища, і він презентує вам свій вулкан. Власне, він сам розкаже далі. Отже, прошу. Всім привіт, мене звати Радомир Манелюк. Я розповім про вулкан. Скажіть, чи чутно вам звук Вулкан – на це відео? Якщо так, утворення поставте, будь ласка, плюсик на у чат. поверхні землі, де магма, газ і попіль і виходять на поверхність. Зараз я вам покажу, як вулкан виригається. Ой. Так, балетик. Вулкан складається з жирова, магми та кратера. Через високий тиск магма по жирлу піднімається вгору. Виригається лава, вона застигає і утворюється гора. Я хочу зараз вам показати один вулкан в Японії. Його назва Фудзіама.
Він майже висотою 4 тисячі метрів. Останній раз він вергався в 1707 році. Гора Кіліманджаро – це три зрошених вулкани. Шира, Мавенді і Кіліманджаро. І гора Кіліманджаро висотою 6 тисяч метрів. Навіть є вулкан в Антарктиді. Його назва Ербус. Дякую за увагу. До зустрічі. Отже, це був Радомир, учень 2 класу. На цьому відео йому, здається, 6,5 років. І це доволі високий рівень для студента 2 класу. Згадайте себе, коли ви виступаєте перед камерами, це доволі важко. І, наприклад, зараз я так само хвилююся. І це реально класний високий рівень. І це було перше наше відео. Тобто я дуже пишалася своїми студентами, це неймовірно. І вони... Коли вони бачать свій результат, їх так само це надихає, і після кожного мого відгуку вони намагаються взяти якісь поради і використати їх, тому що наступне відео, яке вони зроблять, можна просто взяти і отак порівняти. І не стільки мені, скільки їм, вони самі це бачать. Але ми, знову ж таки, до цього ще дійдемо. Отже, рухаємося далі. Четвертий етап – це якраз оця перевірка. Після того, як я отримала відео, я його дивлюся і надсилаю дуже такий розлогий коментар. Зазвичай це займає десь, це займає багато часу, це один з мінусів, але багато плюсів приносить таке оцінювання. Тобто, окрім оцінки маленького коментаря, я даю розлогий коментар. Там, наприклад, макет вулкану ілюструє матеріал, який розповідає радо. Там, лише в нього вийшла лава червоного кольору, але це такий приклад, тут просто все супер, а іноді бувають якісь складнощі. Наприклад, зверніть увагу на звук, або частіше посміхайтеся, або працюйте над артикуляцією і тому подібне. Тобто я даю доволі чіткі поради, які можна справді використати, і це допомагає батькам зрозуміти, над чим працювати дітям, що в них класно, що потребує уваги, і це неймовірно круто впливає на результат наступних робіт. Отже, це такі 4 етапи того, як можна створити новий проєктний підхід в умовах дистанційного навчання. Проте це можна використовувати надалі в умовах вже офлайн-навчання. Зараз ми працюємо офлайн, і так само я продовжую використовувати цей підхід. Просто ми записуємо ці відео і презентуємо їх перед живою аудиторією, показуючи на екрані. Отже, рухаємося далі. Які виникали труднощі під час реалізації цього підходу? Ну, неважко здогадатися, що важливо відмітити, що я працювала в цьому підході лише з учнями других класів, тобто тільки другий клас, 6,5-8 років ось так. І доволі легко здогадатися, що учні одразу не зрозуміли, що їм робити. Не зрозуміли, злякалися, почали панікувати. Так само почали хвилюватися батьки. Вони дуже хвилювалися за якість виконання завдань, за відеопрезентацію. Багато хто не розумів, що взагалі робити. Хтось побачив це завдання вже в кінці, багатьох була паніка. І це таке доволі складний момент, оскільки ми онлайн, ми не можемо зустрітися, я не можу всім пояснити. І в результаті нам довелося шукати певні виходи, що в такій ситуації можна зробити. Можна створити телеграм-канал для того, щоб телеграм-канал або ютуб-канал, я вибрала ютуб-канал, де записала відеоінструкції, що робити, як виконувати проєкт. Дуже детальні, до 5 хвилин, ось тут можна побачити, 4-5 хвилин. Записала ці інструкції, де розповіла чітко все, 10 разів повторила, і до дрібних деталей. Так само я подублювала і зробила письмові інструкції, приклади яких я вам трошки далі розкажу, де так само я до дрібних деталей пояснила, що треба зробити. Це дуже полегшує роботу, оскільки завжди є хтось, хто не зрозумів, що відбувається,
йому можна просто переснати відео замість того, щоб 55 разів, як тут в перегляді, повторювати одне і те саме. Це доволі спрощує завдання і знижує рівень тривоги в батьків, тому що вони розуміють, що окей, якщо щось не зрозуміло, можна ще раз передивитися, ще раз прочитати. І після цих інструкцій і цих відео всі запитання вони власне відпали. Це був дуже класний такий момент, і я от, в принципі, залишила це в своїй практиці, надалі користуюся, дуже спрощує життя. Отже, рухаємося далі. Окрім відеоінструкцій, були деталізовані друковані інструкції, і розберемо ці інструкції на прикладі однієї теми. Це були проекти травня місяця. Ми вивчали шаманізм, міфи та легенди світу. Одразу варто зазначити, що це був травень. Проекти ми зазвичай здаємо в кінці місяця. Відповідно, оцінки вже стояли. Діти це розуміли. Я їм про це повідомила. Кажу, ви цей проект можете робити за бажанням. Хочете робіть, хочете не робіть, бо на оцінку це вже не вплине. Відповідно, враховуючи це, я зробила проект дуже фановим. Тобто мінімум напруження, максимум якогось такого фану і задоволення. Отже, перше, що в документі важливо прописати, це особливості виконання роботи. В зв'язку з карантином робота над проектом індивідуальна. Кожен студент сам собі обирає тему, проект виконує самостійно. Далі описую, куди що завантажувати, як підписувати, тобто такі технічні деталі. І що взагалі доволі важливо, щоб потім не загубити роботу, оскільки діти вкладають на них багато зусиль, так само як батьки. Отже, що треба зробити? Студент уявляє себе шаманом та створює будь-який предмет, який буде символізувати для нього щось, або просто презентує вже існуючий в якійсь культурі символ, оберіг та міф, що завгодно. На фотографії ліворуч можете побачити студента, якому ця ідея з тим, щоб уявити себе шаманом, прийшлася до душі, і він, власне, це і зробив. Ця така його інтенція була неочікуваною для мене, оскільки він зазвичай не проявляє себе так, тому це було доволі класно. І батьки теж сказали, ось Міша проявив якісь акторські навички, дуже захопився цим. Тобто це такий плацдарм для реалізації певних талантів, про які діти можуть самі не здогадуватися, бо немає де їх реалізовувати іноді. Отже, критерії вибору теми. Тема проєкту має відповідати оцій великій темі місяця, в якій ми працюємо. Зараз є одна тема, а в ній якусь маленьку обрати. Тема проєкту має бути цікава самому студенту. Це важливо повторити, пояснити, бо іноді батьки наполягають на чомусь своєму. Я завжди нагадую, що мені важливо, щоб студент обрав сам. Йому має бути цікаво, йому має бути класно, його має цей інтерес вести скрізь цю тему, тобто до пізнання чогось, інакше це не працює. І останнє, це обрана тема має відповідати рівню знань студента та рівню його вмінь. Цей коментар я додала вже після перших двох проєктів, коли я побачила, що деякі студенти дають такі роботи, які точно дуже складно виконати самостійно, дуже якісь ґрунтовні презентації, діаграми, які вони ще не вчили. І я зрозуміла, що деякі батьки, видно, хвилюються, що це завдання якоїсь підвищеної складності. Я декілька разів наголосила, що студенти роблять те, що вони можуть зробити самостійно. Тобто зануюватися у математичний аналіз в другому класі я не вимагаю. От. І це важливо, оскільки це також знижує рівень тривоги в батьків, в студентів, і вони починають розповідати те, що їм справді цікаво. Бо, по суті, головне завдання цих проєктів – зацікавити до самостійного пізнання, підштовхнути студента. Отже, рухаємося далі. Також, як обрати, що створювати? Багато хто завжди питає, окей, проєкт проєктом, а що нам робити? Я завжди відповідаю, що студент сам обирає, що йому хочеться створити, або про що йому хочеться розказати. І головною ідеєю саме того місяця було розкриття творчого потенціалу студента. Але сказати цього не досить. Якщо ви будете використовувати цей підхід, така відповідь нікого не задовільняє. Всі хочуть чогось більш конкретного, тому зазвичай я надаю певні приклади тем. От якщо ми беремо ту нашу тему шаманів, міфи та легенди древнього світу, я накидала 6 тем. Наприклад, арт-проект тотем, символ мого життя. Один студент використав цю ідею. Друге, це блокнот «Я підтримую тебе», де зібрані приємні та цінні для студента речі, там якісь записки, валентинки, повідомлення, скріни, щось таке, що його може підтримати в скрутний час. Є така вправа, яку радять психологи робити людям, яких дуже сильно працює внутрішній критик.
І можна так оптимізувати це і запропонувати студентам зробити це зазвичай просто фаново, але сам процес створення цього приємний. Третє, це створити, написати, надрукувати, намалювати власний міф, який пояснить якесь природне явище. Третє, створити хендмейд оберіг, наприклад, ловець снів. Декілька студентів взяли цю тему собі. Створити ляльку-мотанку, український оберіг, теж декілька студентів взяли. Також я запропонувала танець радості. Ну, це просто як варіанти. Дала їм приклади мультиків, приклад танцю Моніки з друзів серіалу. Ну, тобто момент, який може якось дати їм можливість розслабитися, і при цьому, щоб це було в рамках навчального процесу, так само пов'язувалося з тими знаннями, які вони здобували протягом місяця. Бо ми ж говорили про символізм, про тягу пояснювати незрозуміле в древніх народів, тому подібне. Отже, ну або будь-яка інша ідея студента. Отже, деталізовані інструкції також передбачають пояснення того, що власне має бути в проєкті. Отже, взагалі в нас два етапи. В проєкті має бути певний продукт, це обов'язково, тобто малюнок, ілюстрація, іграшка, оберіг, лялька-мотанка, записник, інсталяція, що завгодно, який буде символом для самого студента, або є вже символом в якійсь існуючій культурі. Нагадую, що це інструкція саме для того проєкту. І друге, це власне презентація цього продукту на відео. Тобто не можна на відео просто взяти і розказати, що б я хотів би зробити би. Тобто це не працює. Важливо розказати про те, що власне я зробив, тобто презентувати свою роботу. Рухаємося далі. Як я описувала, як працювати з конкретною темою? Наприклад, ми обрали тему танець радості. Студент має придумати та поставити танець, це зрозуміло, записати коротке відео. І далі я зазвичай пояснюю, на що це потрібно, бо багатьох батьків викликають питання, які виникають питання, які цілком логічні, на що це робити. І я пояснюю, що це простеньке завдання, воно активізує креативність, допомагає побачити, що радість можна зробити ритуалом, і згодом використовувати цей ритуал не тільки для того, щоб виражати радість, а для того, щоб її викликати. Це такий момент. І другий момент – це презентувати свій проєкт і пояснити, чому він вирішив створити саме це і що це для нього символізує. Власне, два компоненти. Навіщо це пояснювати? Багато батьків мають різні погляди, іноді комусь не цікаво, хтось не розуміє, хтось думає, що цей проєкт покликаний розкрити щось інше і вважає, що це не найбільш ефективний спосіб. Тобто важливо пояснити, що ви закладаєте, якщо ви вигадуєте якусь тему, якийсь проєкт, якісь ідеї, пояснити, навіщо це треба і що це дає студентам. Зазвичай ці питання, навіщо це робити, відпадають після першого проєкту, коли батьки бачать цих щасливих дітей і бачать, що вони зняли, що вони записали, що зробили. Ну, більше таких питань не було. Я почула два питання, решта були тільки щасливі відгуки. Бачу питання про тему шаманізму. Ми проговорили, були моменти з цим. Ми проговорювали, що ми вивчаємо не конкретно шаманізм, ми вивчаємо міфи і легенди древнього світу. Те, як раніше люди пояснювали собі те, як власне функціонує світ, до того, як вони дійшли до певних наукових методів. Так, рухаємося далі. І до деталізованих інструкцій також обов'язково ми вносимо момент з таймінгом, тому що дехто може зняти відео там на півгодини. Дуже важливо зберігати чіткий таймінг, ви обираєте як вам завгодно. У мене це 3 хвилини. І я пояснюю, що цей таймінг зумовлений тим, що студент має вміти вкладатися в чіткі часові рамки, а також, коли ми працюємо офлайн, ми презентуємо перед класом, студент так само має часові рамки, я завжди ставлю таймер, щоб всі встигли, тому, відповідно, це правило зберігається і для відеопрезентації. Також можна нагадати, що є певні правила концентрації і тому подібне. Отже, також я додаю правила успішної презентації, в мене їх всього 5, 4 обов'язкових. П'яте таке забажання. Перше – це привітатися з аудиторією та назвати своє ім'я. Друге – назвати тему свого проєкту. Третє – представляти матеріал чітко, голосно, зрозуміло. Обов'язково студент має бути ознайомлений з допоміжними матеріалами, якщо він їх використовує. Тобто не можна читати той матеріал, той текст, який ми бачимо в перший раз. Це важливо проговорити, бо бувають прецеденти. І останнє – це подякувати за увагу. Також за бажанням можна посміхатися. Іноді, якщо про це нагадати, діти використовують. От, бо часто вони так хвилюються, що
забувають про те, що посмішка в цілому як існує. Так. І обов'язково варто додати до інструкції момент з тим, що власне ви будете оцінювати, тому що робота насправді велика, дуже об'ємна, і важливо розуміти, що саме і як саме будуть оцінювати. Як для дітей це важливо, так і для батьків. Отже, оцінюється відповідність обраної темі, темі місяця. Тобто воно має збігатися. Якщо ми вивчаємо природні явища, не можна розповідати про символізм або там одяг чи щось таке. Тобто це має бути в рамках теми. Але якщо, наприклад, протягом теми природні явища ми вивчали землетруси і вулкани, це не означає, що не можна розказати про цунамі. Бо цунамі – це теж природне явище. Будь ласка. Друге – це якість продукту, який створив студент. Іноді студенти не дуже багато часу витрачають на свої роботи, і це видно. І дуже важливо нагадати студентам, щоб що це важливо вкладати зусилля. Хоча після першого разу всі вкладають багато зусиль. Третє – це якість обґрунтування власного вибору та розкриття символічного значення певного продукту. І останнє – це якість виступу студента. Коли працюємо в командах, ще п'ятий критерій – це, звісно, командна робота. Рухаємося далі. Хочу запропонувати переглянути ще одне коротеньке відео, яке демонструє, що якщо студентам дати плацдарм для реалізації їх ідей, то можна здивуватися, як багато чого вони можуть і вміють. І це дуже класно, тому що вони потім дивують вас постійно, і в них з'являється цей момент, що вони хочуть здивувати. А для того, щоб здивувати, звісно, треба щось робити, власне, в полі освітньому. Отже, пропоную подивитися відео студента другого класу Данила. Це проєкт в рамках теми «Міфи та легенди древнього світу». Привіт, я Данила Старовіт. Пісня для підняття настрою. Якщо вам чутно, поставте плюсик, бо мені не чутно. Я повернуся, щоб було чути. Я заспіваю, ти співай. Прості слова запам'ятай, розслався. Дякую, побачимо. Не парся. У всіх житті буває лажа. Коли ця пісня тобі підскаже, розслабся, не парся. Отже, повертаюся до презентації. Це був Данило з другого класу, його власна ідея, тобто це не було запропоновано, це такий його творчий порив. І це дуже класно, тому що іноді, коли мені сумно, я переглядаю це відео. До речі, хочу зазначити, що всі відео, які я показую, надані з дозволу батьків та їх дітей, власне студентів, які є на відео. Отже, рухаємося з вами далі. Які технології були використані? Для того, щоб впровадити цей підхід, взагалі багато не потрібно. Ви використовуєте якийсь додаток для спілкування з батьками. Дуже не раджу приватні месенджери, ну, особисті, я маю на увазі, там, де у вас є особисте життя, Telegram, месенджер у Фейсбуці, це дуже складно. Я використовувала клас Доджа для того, щоб розмежувати це. Можна будь-який інший додаток. YouTube-канал – це для відеоінструкцій для батьків, Google диск для зберігання презентації, для того, щоб шерити інформацію. TikTok – я іноді записувала якісь коротенькі освітні відео для студентів, щоб знизити їх рівень тривоги. Також я додавала в свої відеоінструкції, в кінці додавала ляпи, де в мене щось не виходило, це дуже їх веселило. І, власне, вони потім, хтось теж почав додавати ляпи, почали шуткувати відео і не перестали хвилюватися. Тобто перестали хвилюватися.
Отже, ви також тегей мені Шевченка ютуб-канал, просто для того, щоб показати ще таке освітнє відео, як вони можуть виглядати. І мобільний додаток Відеомейкер, це я використовувала для монтажу довгих відео на телефоні, але учні, хто запозичив це в мене, хто використовував свої якісь способи монтажу, тобто вони доволі пошарені в цьому, і вони крутіше монтують, ніж я, тому тут деколи я в них вчуся. Отже, результати, які ми отримали за 3 місяці цього використання цього підходу, такі. Отже, за перший місяць в березень 90% учнів зі всіма зібралися, всі впорались з форматом відеопрезентації, зробили супер. Другий місяць, квітень, 100% учнів все зробили, і проекти, і презентацію, якість відео презентації значно зросла. І третій місяць, останній травень, там, де проект був за бажанням, тобто можна було і не робити, 50% учнів зробили, там навіть трошки більше. І ну, це взагалі дуже класно, тому що зробити щось, коли це вже не треба, це ну, показник того, що їм цікаво, їм хочеться це робити. І багато хто продемонстрував творчі здібності, акторські навички. Я бачу питання про знання, з якої теми було продемонстровано. Я думаю, відповісти пізніше, але це зараз можна. Штука в тому, що цей проект був для фану, просто щоб розслабитись, оскільки вже він не оцінювався. В кінці травня оцінки вже стояли, коли вони здавали цей проект. І ми говорили про символізм, показати, зробити щось, що буде символом для вас. От я пропонувала як варіант зробити там танець радості. Студент зробив відео з піснею «Розслабся на пальце», і це такий момент фановий. Ну, до того були, звісно, більш освітні відео, як відео про вулкан, соціальна реклама і тому подібне. Я просто показую, як воно може відрізнятися, залежно від того, яку мету ви переслідуєте, що ви хочете, щоб студенти більше показали знання, чи як я в останній місяць, коли це вже не важливо було, щоб вони просто розслабилися. Отже, які ще результати? Оцінки за тематичні контрольні збільшилися в середньому на 20%, зросли. Це такий дуже крутий показник, бо хоч домашніх завдань нема, контрольні залишалися. Отже, зросла мотивація учнів до навчання та інтерес до предмету. Вони дуже активно працювали, і часом частина уроку йшла на те, щоб я зупинила їх розповіді про те, що вони там зробили в проєкті, тому що це займало час уроку, треба було зупиняти. І останнє, це ну останнє, але напевно найкрутіше і найбільш неочікуване, це покращилася комунікація між усіма учасниками навчального процесу, між учнями, викладачами та батьками. Батьки зазначили, що використовуючи слова з цих повідомлень, які я надсилала, вони передавали цю інформацію дітям. Вони з часом навчилися більш коректно коментувати їх роботу. Тому що раніше вони просто не мали інструментарію для того, щоб прокоментувати роботу студента своєї дитини так, щоб вона почула, а не сказала там не чіпай мене або щось таке. Бо іноді це складно, ми просто не знаємо як. Ну тут почалося такі змінилася трошки комунікація, це дуже класно. І також батьки відчули себе більш залученими в процес. Вони відчули, що розуміють, що відбувається, розуміють, що вони потрібні. Вони проводили час. Хтось із студентів сам робив відео абсолютно, хтось, звісно, з батьками. І я розумію, що це здається складно, але багато батьків казали, що це класно, і що цей час, який вони проводили разом, це було навпаки для них найціннішим моментом. Окей, в нас ще є, я хотіла додати те, як оцінюють підхід цей проєктний батьки. Власне, що вони пишуть: дякую вам, ваш коментар та зворотній зв'язок для Дані та і для нас це величезна мотивація. Підтримка і чітке розуміння, що варто вдосконалити, а що вже є сильними сторонами. І тут Богдана, все подивимося ролик, який ви скинули. Ми кайфуємо всією сім'єю під час роботи над проектами, тому подібне. Тобто, я розумію, що це звучить як дуже великий шматок роботи, але батьки раді і діти раді. Тобто, по суті, класно. Також багато батьків ділилися своїми враженнями на своїх сторінках в Фейсбуці, і це також свідчить про те, що їм подобається, їм заходить. Пишуть, здорово, що нашим терапевтам дають такі завдання і тому подібне. Тут коментує тато, як вони створили соціальну рекламу зі своїм сином, перша їх соціальна реклама. Ну, це насправді здається, що важко, але до них все виходить. Їм просто треба дати можливість показати, на що вони здатні. Так, і останній такий take-home message, чому цей підхід ефективний, якщо ви захочете його використовувати, що вам він дасть?
Отже, твої бажання, звісно, не на всіх предметах. Математика українська, я сумніваюся, що можна відмовитись від домашніх завдань, але такі предмети, як я викладаю, я у світі, природознавство, основи здоров'я, можна абсолютно повністю відмовитись від домашніх завдань, зменшити навантаження на дитину і використовувати цей проєктний підхід. Також це розвиває навички презентації своїх ідей у студентів, у учнів. Дуже розвиває, з кожним відео вони реально демонструють такий шалений прогрес. І це, звісно, покращення комунікації між батьками, викладачами, учнями. Це такий неймовірний позитивний вплив на нашу спільну роботу. Це просто воно дуже сильно заряджає і надихає всіх, і мене, і дітей, і батьків. Це дуже класно. І останнє – це покращення навчальних результатів, на яке я насправді не сподівалася, але це був приємний бонус. Тобто я хотіла просто утримати те, що в нас було. Мені було важливо не втратити взагалі їх увагу на карантині, а я не очікувала щось підвищувати, а воно якось підвищилося. Тобто це приємний бонус був. В цілому у мене на цьому все. Я вам дуже дякую за увагу і готова відповідати на ваші питання. Якщо вони є, з великим задоволенням. Я бачила, що вже були якісь питання. Зараз я передивлюся. Так, я бачу, Юлія Руденко писала, що це вагома робота для батьків, для учнів другого класу у звичайній школі важко і вважає зарано. Так, я згодна, якщо дуже багато учнів в класі, це і дуже важка робота для викладачів, тому що, ну, щоб воно працювало, останній оцей етап, розлоги, коментар, він неймовірно важливий. Залишити батьків і учнів без коментарів, це, по суті, втратити десь 70% роботи, бо тоді все, що вони зробили, воно супроводжується такими негативними емоціями, їм здається, що це не варто було нічого. Тому цей коментар, вони його дуже цінують, дуже його чекають. Тому якщо дітей забагато, звісно, цей підхід буде в першу чергу важким для викладача. А для дітей не так вже і важко. Насправді вони в другому класі монтують, чудово монтують ролики в Тіктоці, і змонтувати ролик на урок це не так складно, тому вони можуть навчити дітей комунікувати. Дякую вам, дуже вдячна вам за увагу, сподіваюся, вам було цікаво. Клас. Так, на географії, на біології це взагалі дуже круто можна використати, багато ідей. Я в старших класах викладаю щось схоже на географію, близько до нас, Human Involvement, і ми також робимо проєкти. До речі, другий клас робив проєкти більш круті, ніж старша школа. Подекуди. Тому це вік не заважає. Скільки часу ви даєте на підготовку одного проєкту? Місяць. Раніше місяць, зараз ми повернулися в офлайн навчання, працюємо командами. Ми дали 2 місяці через те, що важко звикати до нових умов. То був карантин, тепер не карантин. Тобто ми дали 2 місяці, щоб діти підготувалися до проєкту. А так, раніше був місяць. Але паралельно йдуть уроки. Тобто, ну, звісно, діти зазвичай роблять це в останній тиждень, але я дуже раджу робити нагаду, раджу робити по кроку, степ-бай-степ, а не все в останній тиждень. Але в кого як виходить, тут вже їх вибір. Головне, як викладачу, надати ці інструкції на початку місяця. Надати всім розіслати, перевірити, що всі побачили, 10 разів запитати, чи побачили, і тоді все. Ну, ви свою частину зробили, далі працюєте, просто викладаєте матеріал. Ось так. В цілому в мене все. Якщо немає питань, тоді буду завершувати. Я дуже вдячна за увагу і сподіваюся, вам було цікаво.